без пяти два. Я второй раз родился. Пришло как раз в окно, это стекла, это хорошо, что успел накрыться. Хороша подушка така була. Володимир Бокій, житель селища Кушугум, розповідає, вночі на його подвір'я влучила ворожа ракета. Вибуховою хвилею в будинку зруйнувало дах, вибило шибки, пошкодило і господарчі споруди. Це ще супруги, батьки самі замістили, строїли. Сами строили, люди помогали, вот сейчас и люди помогают. Мазали, потом кирпичом обкладывали. 40 лет уже там, где-то же, если не больше. Больше, больше. Ну, дом как-то более, а вот ребенка не выдержал. Удар на нее пришелся. На месте вырвы від російської ракети був фруктовий сад, а тут – город, розповідає Володимир Бокій. Садочку, где было порядочек, все. Здесь было помидоры, малина, ой. Малина выше ростом також. Уже малини скільки мало. Помідори, огурці вже були. Ну, а тепер все ж. Наводити лад на подвір'ї та ремонтувати будинок пану Володимиру допомагають волонтери. Іван Спасик приїхав з сусіднього селища Малокатеринівка. Чоловік каже, в будівництві має 30-річний досвід. У нас група є в Вайбері, завжди повідомляє нам, що случилось, що зробила об'яву, щоб хто може. Приїхали, допомогли. Ну, ми зібрались, нас скільки чоловік, 6 з Малокатеринівки, і приїхали допомагати. До вечора криша буде накрита. Сказали, хлопці прийдуть, стекла поставити. Все буде добре. Микола Чорновол живе вулицею Вище. Розповідає, вибуховою хвилею на його подвір'я відкинуло коріння дерев. Летіли отакі, і вон там ще більше через дорогу лежав. Кусок корня, метра півтора різної товщини. Там на місці прильоту вирвало деревину і прилетіло до мене за 100 метрів. Результат на машині, це я вже коли пройшовся, глянув, дві дірки в лобовому стеклі. О 5 ранку на горище, там 8 дірок, 8 шифера треба міняти. Шифер обіцяли виділити в селищній раді. Втім, пошкодження автівки страхова фірма не покриває, розповідає пан Микола. Стекло стоїть нове 1800 з електрообогрівом БУ. Не факт, що воно працює, 800 гривень. Плюс ще резинка, щоб не затікала. Зараз буду їхати займатися ремонтом за свій кошт. Внаслідок влучання ворожої С-300 у селищі Кушугум руйнувань зазнали 13 приватних будинків, повідомила секретарка Кушугумської селищної ради Вікторія Кривенко. За її словами, загиблих та поранених немає. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.